Доброго дня, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал. В цей час великою популярністю користуються генератори. До вашої уваги іспанський генератор інверторний Genergy Ibiza. У нього 0,9 кВт номінальна потужність, 1 кВт максимальна потужність. Ще раз, будь ласка, експлуатацію генераторів не проводіть на максимальній потужності. Це їм шкодить. Звісно, якщо у вас якісь прилади, які включаються, ви розраховуєте, що потужність генератора має бути в 2 рази більше, ніж потужність цього приладу. Тому що при включенні виникають пускові струми. Вони зазвичай, в залежності від обладнання, можуть бути в 2 рази, навіть в 3 рази більше, ніж потужність самого генератора. Це приводить до вихіду цього обладнання зі строю. І гарантія тут вже не проходить. Тому будьте уважні, будь ласка. Це реально іспанський генератор, який реально випускається в Іспанії. До нас постачається офіційно, має гарантію 1 рік. Дуже коротко про нього розповім, що він має. Інверторні, зазвичай вони мають один вихід на 220 вольт або декілька виходів і вихід на 12 вольт. Що тут ще є? Сам завод, звісно, ручний, ручкою. Є тепловий захист і скидання теплового захисту, якщо він спрацював. Є 2 режими роботи. Звичайний режим і економний режим, який більш економно працює сам генератор. Є ручка, яка дозволяє перекривати або відкривати доступ палива в карбюратор. Є просто включення і виключення самого генератора разом з двигуном, щоб його заглушити. Інформація, лампочки йдуть, якщо нестача масла вас інформує. Якщо перевантаження вас інформує. І горить лампочка, якщо йде стабільна робота, то горить зелена лампочка. Тут, як зазвичай при заводці, є 2 режими для заводки, для заведення і для постійної роботи. Підсос повітря регулюється. Це ось центральна панель. Якщо ви відкрутите за допомогою викрутки, відкручуєте 2 болти і поліземо всередину, подивимося, а що там. Це ж цікаво. Так, всередині ви бачите, що є куди дуже зручно заливати мастило. Тут, до речі, мастило тут 310 грам влазить. І паливо влазить, я так розумію, біля 3 літрів. До речі, дуже економний режим витрати палива. Тут приблизно він витрачає 300 чи 500 грам на 1 годину роботи в залежності від навантаження. Є тахометр, який рахує години наработки. Це дуже зручно, щоб контролювати, скільки годин він працює, щоб замінити масло. Масло традиційно тут міняється 20 годин, це обкатка ви замінюєте. Потім міняється через кожні 50 годин. Традиційно в інверторний заливається масло в залежності від погоди, якщо взимку 10В30, якщо влітку 10В40. Також все традиційно, немає ніяких питань. Фільтр розташовується ось тут. Давайте його спробуємо, відкручуються ці болти. Подивимося конструкцію цього фільтра. Так, трошки ручку. Тут зовсім звичайний стоїть поролон, який перериває доступ повітря. Тому тут, скажімо так, спрощена очистка, але він і не призначений для якихось брудних умов експлуатації. Майте це на увазі. Не дозволяйте працювати в пиляці цьому генератору. Так, заливна горловина. Заливна горловина має положення ON для роботи і OFF. Але все наоборот. Якщо положено ON, вона закрита. Немає доступу туди повітря.
Там створюється невеличкий тиск розширення бензина, щоб подавати бензин в зону карбюратора. Тому майте на увазі, що тут ось такий принцип. Бачите, щоб включити, ви повертаєте на ON, щоб виключити, повертаєте на OFF. Коли ви повернули, він закрився, наоборот, клапан і дозволяє краще попадати бензину в зону роботи. Так, це зверху кришечка, я вже відкрутив. Тут доступ до свічі накалювання, для того, щоб її з часом можливо почистити, якщо вона забруднилася. З цієї сторони у нас нічого немає, не будемо розбирати. З цієї сторони у нас вихлопна труба. Її також час від часу треба чистити, коли вона забруднилася. Але це зовсім інша історія. Зараз я спробую залити масло і спробую вам показати, як він працює. В різних режимах подивимося, яку напругу він видає. Ще раз повторюю, це інвертор. Це складний, делікатний прилад. Тому, будь ласка, з повагою відноситесь до нього і не насилуйте, як кажуть. Так, заливаємо бензин. Заливається бензин 92-95. Сіточка ні в якому разі не витягується. Заливається звичайний 95 або 92 бензин. Майте у увазі без спірта. Якщо на заправці написано преміум, це не значить, що там немає суміші спірту. Тобто ви уточняйте, не можна використовувати ці генератори зі спиртом. Машини їздять. Так, зальємо трошки, пів літра або скільки буде. Заливаємо сюди 300 грам масла, я вже розповів, яке заливаємо, 10 В40. Так, відкручуємо. Так. В комплекті є ось така лієчка. Дуже зручно, тому що вона вузенька і довга. 300 грам треба залити. Зараз подивлюсь, тут є мітка. Ще. Так. І ще трошки. Ну, думаю, що приблизно ми 300 грам залили. Ставимо на рівну поверхню і бачимо, що ось, подивіться, бачите, там вроді є мастило. І ще можна чуть-чуть. Лишнє воно витече. Тому головне не перелити і не закрити пробку ось так на вісу. Треба поставити на рівну поверхню, все, що лишнє, воно стече. От зараз ми бачимо, що ось воно виглядає, витікає. І це так і має бути. Закручуємо. Щось мені не вдається закрутити. Так, масло залили, бензин залили. Тепер пробуємо його заводити. Заслонку ми ставимо в режим старт. Ось поставили вправо, відвели. Включаємо двигун запалення. Кранік має бути відкритий. І тут має стояти включено ON. Ну, вроді все. Так, тепер. Оця кнопочка. Економ режим має бути виключена. Стартер натягнули, перевірили, ось він впирається. Розмотали його, подивилися, наскільки він розматується. Бачите, більше метра. І потихеньку його не кидайте. Так, спробуємо. О! Пішов. Зараз він має нагрітися, переключимо його, сюди переставимо.
подивимося, що він видає. Хай він працює. На холостому по ходу він такі показники. Змінний струм. Режим енергозбереження. Це інверторний генератор, тому частота обертів він сам підлаштовує на нормальну напругу. Зараз ми підключимо обладнання і подивимося, як він працює. Пробуємо включити кутову шліфмашину. Вона 900 Вт має. Ну, на холостих, звісно, вона буде працювати Вт 300, не більше. Ви бачите, що в залежності від потужності генератор збільшує або зменшує оберти автоматично на економному режимі. Тому цей режим, ну, як на мене, самий щадящий для витрати бензина. Ви бачите, коли тут воно дуже непомітно, але коли він нормально, стабільно працює, то горить тільки ця лампочка. Все, потухло, коли він зупинився. Якщо тестером ми не змогли в інверторному виміряти напругу, то, бачите, тестер такий показує 234 вольта видає. Це на холостому ходу. І тепер дивіться сюди уважно. Ми зараз включимо кутову шліфмашину 900 Вт. Воно спочатку просіло, потім вернулося на 230 вольт. Автоматично регулюється. А тепер попробуємо тестером таким просто виміряти фазу. Тут має бути теоретично дві фази. На повітрі не видно. Але і тут, як бачите, воно не бере. Тестер не показує фазу. Бачите, якісь дивні тут токи, що не зрозуміло як. Але в будь-якому випадку обладнання працює. Якщо не працює, спробуйте заземлити. Спеціально тут є заземлення. Якщо це не допомагає, спробуйте занулити. Можливо, у вас ноль не працює, тому його також треба заземлити контуром. Тепер саме головне. Если вы россиянин, пошел вон с моего канала, пошел вон с моей страны. Вам не место в цивилизованном мире. Нам не нужны вот такие подарки от ураганов, которые прилетают по мирным селам, по мирным городам. Вон, посмотрите, что прилетают, это мои клиенты привозят. Поэтому вам место вот где-то дружить. Северная Корея, Иран, Сирия, это то, что для вас надо. А моїм підписникам чекайте, я буду старатися інформувати про всі новинки в галузі. Ну, то, що мені попадає в руку, звісно, я знімаю. Всього найкращого, слава Україні! Знайте, що ми виженемо цю нечисть.